І ще один тиждень позаду. Приніс він і радість, і горе, і перемоги, і розчарування. Про це і говоритимемо сьогодні у постфактумі. Вітаю! Вінниччина провела героя в останній путь. Без страху на передову везе допомогу мати двох дітей. Димові шашки та гранати у Вінниці. У війні на Сході полягло чимало наших земляків. От і на цьому тижні Вінниччина попрощалась іще з одним героєм – підполковником Національної гвардії 38-річним Геннадієм Хитриком. 2 листопада він із Миколою Руснаком з Миколаївщини не підпустили на блокпост автівку, напаковану вибухівкою. Тим самим ціною власних життів врятували своїх побратимів. У Геннадія Хитрика залишилось 3 дітей – 19-річний син, 7-річна донечка та 1,5-річний син. Поховали героя на Стрижавському кладовищі. За рулем сидів водитель. Около 20 лет, не больше, 20-22 года. Когда вышла досмотровая группа досматривать, его подали команду выйти, заглушить двигатель, выйти из автомобиля, показать руки. Человек поднял руки вверх, у него был телефон в руках, нажал кнопку, произошел взрыв такой силы, что от автомобиля не осталось ничего совершенно. Все, что показывало, что там был автомобиль, это кусочек коробки передач, похожий на 3-литровую банку. Герої живуть вічно, а от у серцях мільйонів прихильників помер актор Михайло Поріченков. Після того, як в інтернеті з'явилось відео його геройства в Донецькому аеропорті. Перед телекамерою актор хизується тим, що стріляє в українських кіборгів. Тож колись уособлення мужності Михайло Поріченков тепер вбивця і терорист. І не на екрані, а у реальному житті. МВС України відкрило на актора кримінальне провадження. Відреагував і Мінкульт та Держкіно. Заборонили до 7 десятків фільмів, у яких грає Михайло Поріченков. Судячи з усього, непереливки йому і у рідній країні. Нещодавно по закінченні вистави у МХАТі одна з глядачок кинула на сцену пістолет та запропонувала поцілити у неї, якщо так любить стріляти в українців. На красної пістолеті! Тим часом вінничани продовжують допомагати захисникам вітчизни. Вже вчетверте на передову поїхала мати 2 дітей – 30-річна Марія Липніцька. Жінка взяла під опіку вінницькі батальйони. Збирає для солдатів одяг, їжу, медикаменти. Все самотужки. По друзях, знайомих, сусідах допомагають і волонтери. Та через брак коштів жінці не завжди вдається виконати замовлення солдатів. В квартирі 30-річної Марії Липніцької яблуку ніде впасти. Жінка пакує чергову гуманітарку вінницьким батальйонам, що зараз на передовій. Зізнається, взялася допомагати хлопцям через те, що на фронт пішло багато її друзів, тих, які не раз підставляли плече у важку хвилину. У мене був час, коли і хліба вдома не було. Таке теж було, на жаль. І перше, від кого я допомогу отримувала і підтримку, це від них. І я вважаю, що це мій обов'язок і в даний час допомагати їм. Я вдячна їм за те, навіть за те, що вони стоять там, мерзнуть, не сплять під обстрілами і тримають оту нечисть вся, яка там є, щоб вона не прийшла сюди. Посилку на передову жінка везе вже вчетверте. Каже, не боїться, адже пройшла Майдан. Після того, що побачила там 20 лютого, вже нічого не страшно. Змирились із відсутністю мами і діти. 10-річний Дмитрик та 6-річна Анічка і самі готові допомагати, чим можуть. Перші рази, коли я їздила в зону, то мала плакала. Зараз вони вже спокійно реагують на це. Вони навпаки пишаються. Мені мама каже, мама, ти в мене герой. Дмитрика мого навіть були такі питання, мама, а коли я можу піти в армію? Я кажу, синам, ти ще маленький. Ну я розумію, ну може я з тобою поїду, буду допомагати. Я кажу, сина, що ти будеш допомагати? Він каже, навіть тим, що буду солдатам посуду мити. Речі, гроші, харчі Марія збирає по знайомих, друзях та сусідах. Цього разу допомогли і підприємці з ринку «Урожай», піщанська школа, студенти та викладачі медичного коледжу і навіть ув'язнені Стрижавської колонії та Вінницького СІЗО. Що саме странне,
І за що мені саме обідно, що люди, які знаходяться в містах позбавлення волі, можуть дозволити допомогти хлопцям в зоні АТО, а людина, яка їздить на іномарці, нарушає права, правила дорожнього руху навіть, не може навіть, я до нього підійти, запитатися там про допомогу, да? То ти наслухаєшся, йди до Порошенка, йди там ще до когось. При чому тут Порошенко? При чому? Я їду непосередньо в руки віддати тому солдатові. А от Дар'я Шпакова, студентка медичного коледжу, вирішила допомагати самій Марії, коли з дітьми посидить, коли допоможе скупитись. Каже, і сама поїхала на передову, та неповнолітня. Ну, сьогодні так, я пропустила заняття, але я думаю, що це не так важливо, ці заняття, як зараз допомогти хлопцям, які знаходяться на блокпостах і потребують нашої допомоги. На фронт Марія везе лише те, що замовляють солдати. Цього разу це продукти, теплі речі, ковдри, ліхтарики, термобілизна. А от на сигарети та берці грошей не вистачило. Вчора в мене був дзвінок, вже дуже пізно, в 11-й годині. Позвонили мені з батальйону Вінниці, попросили, порвалися в розвідгрупи, порвалися берці. Розвідгрупа не може в дутіках, самі розумієте. На блокпоста дутіки йдуть. На окопи дутіки йдуть, розвідгрупи дутіки ніяк, треба берці. От. Попросили берці, але, на жаль, цієї суми, кажеться смішно, да, 3200. Що зараз 3200 для когось? Да? Ну, я навіть половину не можу зібрати, щоб купити ці берці хлопцям 10 штук. Більше 3000 гривень коштує і дорога у два кінці. Везуть допомогу бусом, а його треба заправити. Минулого разу з соляркою допоміг благодійний фонд «Подільська громада». На цей раз на пальне ще не назбирали. Але відважна волонтерка не сумнівається. До кінця тижня на передовій вона буде. Ну, а жителі будинку престарілих, аби допомогти воякам, займаються рукоділлям. Плетуть шарфи, шкарпетки, светри та жилетки. За місяць півсотні речей. Кажуть, вкладають у них душу і серце. Відтепер цим бабусям ніколи дивитися серіали. Вони плетуть светри, жилетки, шарфи та шкарпетки. Девіз їхнього будинку престарілих – все для фронту. Зинаїді Михайлівні 90. Жінка прийшла в Велику Вітчизняну, то що таке війна, знаю точно. Це страх, горе, горе в основному. Страх – це страх, це само собою. А це горе, яке його не можна ні змірити. Не оцінить, тому що горю ціни нет вообще. Це страшно. У кожну зв'язану річ бабусі-патріотки вкладають душу і серце і моляться за солдатів при кожному русі шпиці. На нитки іноді пускають свої старі кофти. За місяць зв'язали майже півсотні теплих речей. Середнього розміру брали, можете подивитися, і від 50-го і до 56-го розміру, так, на наш погляд. Тобто на чоловіків, на справжніх захисників. Сьогодні жінки усі разом приїхали до центру допомоги військовим, аби з рук в руки передати волонтерам. Десь рукавочку, носочки, а як же? Нехай буде тепліше їм, комусь попаде, буде тепленько. Тільки любов, бажання допомогти, чим ми можемо допомогти. І ми вирішили, що в'язання допоможе, хоч чим-то капля нашої допомоги буде там. Вони пахнуть домом, говорить про зв'язані вручну речі 90-річна Зинаїда Михайлівна. Мовляв, зігріють не лише тіло, а й душі бійцям. Кожному бійцю особисто віддам теплі речі, віддамо з рук в руки. З найкращими побажаннями від наших, скажімо, помічників, від наших, можна так виразити, як зараз кажуть, спонсорів. Це від будинку престарілих. У планах працівників та жителів будинку престарілих до Нового року ще більше нав'язати солдатам шкарпеток. Просьба ко всім жителям міста, пожалуйста, передайте нитки нам, а ми зв'яжемо, тому що у нас, ви знаєте, фінансові відносини дуже скромні. І ми будемо дуже вам благодарні, якщо ви відкликнетесь на нашу просьбу. Сьогодні теплі речі від бабусь разом із тим провіантом, що принесли вінничани до центру допомоги військовим, відправили з зону АТО бійцям батальйону «Айдар». Ну,
а у Вінниці свої війни. Одну із фірм, яка займалась працевлаштуванням та пошуком житла, вдячні клієнти закидали димовими шашками. Кажуть, терпець увірвався. Виявляється, за гроші, що платили, а це від 300 до 800 гривень, вони отримують лише інформацію замість обіцяних квартир чи роботи. Власники квартир на другому поверсі по вулиці Першотравнева 7 побоюються за власне життя. 8 місяців тому на першому поверсі з'явилась фірма, яка, за словами людей, надає послуги по винайму житла або ж працевлаштуванню. Щоправда, клієнти фірми щотижня приходять незадоволені, обливають двері зеленкою, фекаліями. Сьогодні ж закинули димову шашку. Невідомі розбили скло близько 12-ї дня. Через отвір, який утворився, жбурнули димову шашку. На той момент в приміщенні знаходилась працівниця фірми. Вона ховає обличчя від камери. З журналістами спілкуватись відмовляється. Чому вас закидали тут димовими шашками? Я відмовляюсь. Вам спілкуюся. А от мешканці довколишніх будинків красномовніші. Люди, які працюють тут, беруть гроші. Від 350 до 800 гривень, дивлячись за що. Якщо це, наприклад, працевлаштування чи житло, в них є всі договори, все описано. В квитанціях написано надання інформативних послуг. Тобто вони не до них претензій з боку міліції ніяких не може бути. Весь дим від шашки пішов на другий поверх. Люди кажуть, дихати було нічим. Дим стоїть прямо, а взагалі сіро було. Я все швидко повідключала, думала, щось проводки горить. Ну куди це годиться? А щоб ця шашка ночі впала сюди? І хто б вийшов з хати? Ніхто б не вийшов. А внуки ночують. Так що треба щось робити з ними. Будуть проведені першочергові слідчі заходи. І в подальшому будуть передані матеріали для підтвердження розгляду їх. І буде прийнято законне рішення. Допоки одні правоохоронці спілкувалися з мешканцями квартир, інші намагались дізнатись у працівниці, де ж власник фірми. Знаєш, на даний момент знаходиться в Москві. Мені сказали, що давай показання, закриває офіс. Ти сьогодні вихідна і все, ти більше не буде. Все ж ні. Ні заступника, ні бодай когось, хто відповідає за діяльність фірми, ми так і не дочекались. Мешканці довколишніх квартир сподіваються, після цього випадку правоохоронці все ж прикриють роботу горе-фірми. Ну а в центр міста завезли гранату. Щоправда, ненавмисне. Працівники Зеленбуду засипали землею ями, у які згодом висадять дерева. У ґрунті і знайшли F1 часів Великої Вітчизняної. Сапери кажуть, радіус ураження такою гранатою сягає 200 метрів. Вибухівку вивезли і знешкодили. Ґрунт, що засипали в ями, перевірили. Більше сюрпризів не виявили. А от на базі Зеленбуду в заготовленій землі знайшли ще один набій для зброї. Тож рятувальники заборонили використовувати її на території міста. Це ще не всі підсумки тижня. Залишайтесь з нами. З другої частини програми ви дізнаєтесь. Представник ЄС інспектував Вінницю. Відтепер каналізаційні мережі можна побачити по телевізору. Вінничанка підкорила світ. Досвід Вінниці слід поширювати іншим містам держави. Так вважає керівник програм із співробітництва Євросоюзу з Україною Берент де Гроут. Впродовж цілого дня дипломат намагався розгадати секрет, як у місті вдається провадити новації, що гальмуються роками в інших регіонах, і чим владна команда заманює інвесторів. Спорткомплекс біля 18-ї школи сьогодні – гордість всього міста. Попри бурхливі пристрасті навколо будівництва, він працює з 1 вересня. І мало не щодня на майданчиках збираються сотні людей. Займаються спортом і укріплюють здоров'я. Про це директор 18-ї школи Анатолій Мельник розказував гостям з Європи. Гордості не приховував. Я завжди дивуюся, де були ці люди раніше, де вони були, діти і ці люди. Якщо тут, один раз я нарахував 450 чоловік і перестав рахувати. Здоров'я людей у країнах Європи – найвищий пріоритет. Тож шкільний проект члени офіційної делегації із співробітництва з Україною назвали яскравим та вдалим. Переконані, це позитивний приклад співпраці влади з громадою. Вони ж бо приїхали розібратись, як вінницькій команді вдається провадити зміни, які у інших містах України гальмують роками. Керівник делегації Берен де Грот відвертий, побаченим вражений.
Коли їдеш містом, то бачиш перед своїми очима чисте, охайне місто, де багато відремонтовано або реконструюється, де іде життя. Бачили, як у прозорих офісах допомагали звичайним людям. Тож ми переконані, у місті вирує життя і місто живе. Команда однодумців – запорука успіху Вінниці, запевнив європейця, виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов. Ми просто робили свою роботу з відповідальністю до мешканців міста. І нам не байдуже, як будуть жити наші діти і внуки. А віднедавна у місті оселяються і вимушені переселенці, яких теж не можна лишати поза увагою. Долею тих, хто залишився просто неба через воєнний конфлікт на Сході, по-справжньому опікується і Євросоюз, запевнив дипломат. На початку жовтня оголосив про виділення 17 мільйонів євро для їхньої підтримки. Кожному місту, що виграє грант, готові виділити до 2 мільйонів євро. В першу чергу на будівництво житла для біженців. Вінниця заявку подала, адже ще на початку осені дозволили переселенцям купувати квартири за муніципальною програмою. Ми подали на грант, а грант в розмірі 2 мільйона євро. І по умовам гранту виникла така колізія. Вони кажуть, що це житло може залишатися тільки в комунальній власності. Тобто ми можемо будувати тільки гуртожиток, там, тимчасове житло, але не можемо дати людям можливості, щоб вони заплатили перший внесок і отримали житло у власність на умовах співфінансування. За словами Андрія Реви, якщо грантові кошти направити на спорудження муніципального житла, можна побудувати не 70, а 200 квартир. До того ж, люди, які оформлять кредит на їх придбання, будуть шукати роботу у Вінниці. А це шанс адаптуватися до нового життя. Коли говоримо про проекти спорудження житла для переселенців, це все в процесі обговорення. Звичайно, ми отримали заявку від Вінниці на участь у цій грантовій програмі. Але поки що обговорюємо можливі шляхи співпраці. І сьогодні з того, що ми почули, сподобалася ідея про муніципальне житло для переселенців зі Сходу. Поєднання кредитування із муніципальною програмою. За словами іноземного гостя, досвід Вінниці варто поширювати іншими містами України, адже більшість з них потребують аналогічних реформ та проєктів. Ну а люди, які проживають на дачах, тепер матимуть можливість отримати міську прописку. Перевести в житловий фонд садові будинки дозволив українцям уряд. А от у Вінниці зареєструватись на дачах можна вже майже 2 роки. Та дачники чомусь робити цього не поспішають. Чому, знає Лариса Бондар. Аня Муляр у будинок в одному з житлово-дачних масивів Вінниці разом із родиною переїхала майже рік тому. Дівчина каже, раніше жила на 5-му поверсі хрущовки, ліфта у ній немає. Коли в родині народилося 2 дітей, вирішили йти ва-банк. Квартиру продали, натомість придбали будиночок на дачах. Утеплили його, провели зручності і тепер зовсім не шкодують про свій вибір. Лишилося вирішити питання з пропискою. Для всіх соціальних виконань всяких там потреб, і дітей потрібно приписати, і садочок, і школа, і лікарню. Я думаю, що без цього якось неправильно трошки. Прописатися на дачі виявилося не так вже й просто і не дешево. Доклавши зусиль, родина змогла зареєструвати у будинку лише чоловіка, та й то не без проблем. Ми приписалися до батьків, як звичайно, у нас тут батьки недалеко живуть, я з дітьми. Чоловіка приписали сюди, у відділі юстиції. Потім, коли ми прийшли літом приписуватися з дітьми, чоловік сказали, ми вас вже мали їхати шукати, вам не дозволено прописуватися. А потім в паспорті йому поставили штамп скасовано. Тепер родина покладає надії на вирішення питання на загальнодержавному рівні. З вересня уряд дозволив українцям приписуватися на дачах. Процедури приписки мають розробити вже до кінця листопада. Це не лише штамп в паспорті. Це дуже серйозна, складна процедура, яка підрозуміває дуже багато пунктів між собою. Деякі – це реєстр виборців, це військовий, військомати, це поштовий зв'язок, це медичне обслуговування, це навчання, тобто це прив'язка до адміністративно-територіальної одиниці.
Поки урядовці розробляють механізм прописки у дачно-житловому об'єднанні «Вінницькі хутори 1», люди приписуються вже декілька років поспіль. Ще в 2003 році масив приєднали до міста. Згодом провели газ. Декілька років тому всім вулицям присвоїли назви. А коли міська рада дозволила вінничанам реєструватись на дачах, запустили механізм. З 800 ділянок 300 мають постійних мешканців. З них вже зареєструвалося більше 50 осіб. Зареєстровано небагато людей. Очевидно, причина в тому, що все опирається в кошти. Люди не можуть здати будинок в експлуатацію, тому що це на даний момент коштує від 5 до 6 тисяч гривень. Це знов-таки для пенсіонера чи молодої сім'ї, яка має одного годувальника, є багато дуже молодих мам з маленькими дітьми. Це знов-таки це великі гроші, люди не можуть цього зробити. Змушені бути зареєстровані чи в батьків, чи по попередньому місцю проживання. Тож у дачно-житловому об'єднанні сподіваються на спрощення урядом процедури, адже чим більше мешканців тут припишеться, тим кращі шанси для розвитку всього масиву. Можливо, тоді для нас створять або квартальний комітет, або нас приєднають до якогось вуличного комітету, тому що фінансування вуличних комітетів і квартальних комітетів проводить міська рада. Вони отримують кошти на підтримання якогось порядку. Все, що тут робиться на нашому масиві, ми змушені робити за свої кошти. Приписка за місцем проживання дозволяє людям вирішити ряд щоденних проблем – від виклику лікаря на дім до голосування на дільниці поряд. Диво-машина, що здатна встановлювати діагноз каналізаційним мережам та димовентиляційним шахтам, з'явилась у Вінниці. За лічені хвилини за допомогою неї вдається оцінити внутрішній стан трубопроводів чи виявити у них сторонні предмети. Щоправда, за рентген комунікації доведеться заплатити. Ну вот, смотрите, это труба у нас, получается, канализационная труба, которая идет в земле. Мы сейчас будем идти дальше, вот, загоняем дальше камеру. Вот, по трубе идем. Вот видите, что творится внутри, там, в трубе. Такое у нас в кишках. Така техніка здатна встановити діагноз трубам, діаметр яких не більше 200 міліметрів. Їхню прохідність перевіряє відеокамера. Вона обладнана світлодіодами та стійка до води. По трубопроводу просувається завдяки кабелю. На барабані у нас знаходиться гнучкий кабель. Длина цього кабеля 30 метрів. От, на відстані 30 метрів ми запускаємо камеру і безпосередньо ту картинку. Картинка у нас виводиться на монітор. От у нас включились діодики. Теледіагностика дозволяє визначити стан стінок та стиків трубопроводів, виявити сторонні предмети чи незаконні врізки. Відео внутрішніх каналізації записується в форматі високої якості. Потім його уважно розглядають і приймають рішення. Жителі одного з будинків на Вишенці скаржаться на проблеми із каналізацією. Мовляв, постійно забувається. Неодноразово тут перекопували двір, шукаючи причину. Допомогла так звана телеінспекція. Для того, щоб обстежити ту ж саму шахту димовентиляційного каналу, якщо б у нас не було цієї машини, ми повинні зайти в кожну квартиру і подивитися з кожної квартири. В даному випадку нам не потрібна присутність всіх мешканців. От. Ми собі піднялися на техповерх чи на покрівлю, звідти пустили нашу камеру, і ми чітко бачимо ситуацію, яка у нас відбувається внутрі. І хто знаходиться в цій шахті, які квартири підключені. Чудо-техніку купили місяць тому. Місто це коштувало майже 10 тисяч доларів, але спеціалісти певні, вона того варта і швидко окупиться, адже мобільна і проста в застосуванні. У нас є цілодобовий телефон нашого диспетчера, телефон 508362. Можна звернутися 24 години на добу для того, щоб замовити ці послуги. Абсолютно всі підприємства, організації, приватні особи. Вартість відеодіагностики – 300 гривень. 11-річна вінничанка Софія Бойко підкорила світ. Серед 45 учасниць з 16 країн світу її визнали найкращою і присвоїли титул «Міні Міс світу». Для Софійки це вже 7-ма перемога на конкурсі краси, але чи не найбажаніша? Яку ж ціну заплатила маленька принцеса за корону світу? Дивимось далі. Ось це моя перша перемога. Це за 2012 рік, 2013, 2012 і ще цілий 2013. Ця цьогорічня. І ця моя остання перемога.
Свою модельну кар'єру Софія Бойко почала у 8-річному віці. Не маючи жодного досвіду, дівчинка перемогла на міні-міс Вінниця. З тих пір модельною справою займається професійно. За 3 роки 7 корон. Я навіть інколи почуваю себе принцесою, тому що в мене стільки корон, що ні в кожної дівчинки є стільки. Та найбільше 11-річна Софійка тішиться останньою. Тепер вона – міні-міс світу. Обійшла 45 учасниць із 16 країн. Цей конкурс мені дуже сподобався. І коли ми назвали моє ім'я, що я перемогла, я спочатку не розуміла. Але після того, як вже на мене вділи корону і ленту, я вже побачила, що батьки дуже подивилися на батьків і на Лілі Юріну, які в них були посмішки, я вже зрозуміла, що я перемогла. До конкурсу дівчинка готувалась понад 3 місяці. Найбільше – дефілювала. На світовому подіумі мала 5 виходів у різних сукнях, 1 у національному вбранні. Я його дуже-дуже люблю, він дуже-дуже гарний. І його вінок мені шила мама. Сукню допомагала оздоблювати моя бабуся Світлана, і вона шила ці буси. І ще мені бабуся пришила синьо-жовті стрічки, що я представляла нашу Україну на цьому конкурсі, і щоб всі побачили, які ми українки. Найретельніша дівчинка готувала екологічний проект. Для збереження планети запропонувала шити одяг із неорганічних матеріалів і навіть створила власну колекцію. У весільній представляла екопроект на конкурсі. Всі питали, тому що зразу не всі зрозуміли, що це склейонки. Думали, що це або в'язане, або з якоїсь тканини ми зробили. Але потім, коли знали вже тему нашого екологічного проєкту, вже почали придивлятися і розглядати більш детально. Підходили і пробували, що це дійсно склейонки, що це із сміття. Участь у міні-міс світу дуже престижна, каже викладач Софії Лілія Поліщук. Для початку треба перемогти у такому ж конкурсі в рідному місті, а потім ще й виграти всеукраїнський. Корона принцеси дістається не найвродливішій, а найосвіченішій дівчинці. Це вимагає великих зусиль від дитини, тому що окрім того, що шиються гарні костюми, дитині потрібно розвиватися. Це і вивчення мови, тому що обов'язково було захист екопроекту на англійській мові. Це спілкування з 20 членами журі. Вони ставили запитання по анкеті, теж дитина має не розгубитися, зрозуміти, що її там сказали з Непалу на своїй мові і дати гарну відповідь. У планах Софії стати професійною моделлю та підкорити світовий подіум. А поки з батьками розглядають пропозицію представити на Паризьких днях моди колекцію французького дизайнера Володимира Віки. Перемог бажаю я нам усім, а ще миру та злагоди, адже без них наше майбутнє не таке райдужне. Постфактум зустрічайте за тиждень у цій же порі. Сподіваюсь, наступних 7 днів принесуть нам лише добрі новини. Бережіть себе і Україну. Побачимось.